Нашу школу потроху поїдають грибок і пліснява, розповідають батьки учнів 64-ї школи на вулиці Петрозаводській. Особливо постраждала, кажуть, спортивна зала. Дорослі, звісно, не хочуть, аби їхні діти дихали цвіллю. Після уроку фізкультури і кашель, і боліють постійно, тому що вонь в спортзалі, сирость, плісень, це все. І не тільки в спортзалі, це в класах, історії, в коридорах, потолки обшиті, тобто це все вздуто. Бюджет на перше полугодие не виділено на нашу школу, ми теж узнавали. Обращались к Філатову, вже 3 місяці ми чекаємо відповіді. На перерві діти бігають, дихають плісінь в коридорі, на уроки фізкультури в спортзалі, і вона вже і в класах є. І діти 5 днів на тиждень дихають оцим всім. А це, вибачте, і ракові захворювання, і захворювання дихальних шляхів, і алергія, і все. Спортзал – це щось з чим-то. Потолки, в коридорі йдеш, там підвісний потолок. От сирості потолки попрогибались. Рядом нету школ. Раніше була там ще одна 90-та школа на передовій, її закрили. К нам ближайша школа – от на Лівобережному. Но туди теж 2 кілометри водити ребенка в школу теж як-то накладно. Всі скаржуться, і я лично теж особисто не хочу його пускати, тому що плесень, ви самі розумієте, що це просто караул. Це крик душі вже, мабуть. Ми дуже любимо цю школу, ми дуже її любимо. І велике прохання до всіх, щоб нам допомогли. У школі немає актової зали, тож усі масові заходи, навіть випускні, проводять у спортивній. Аби на власні очі побачити запліснявіле приміщення, йдемо до школи. Пустили нас неохоче. Ми не прийшли до вас додому, розумієте? Ми прийшли, правильно, ви не приватний заклад, ви комунальний заклад. Ми не будемо битися. Грибок, пліснява і характерний запах – усе, як і розповідали батьки, кидається в очі та ніс. Пані Наталя на посаді директора освітнього закладу з вересня. Пояснює, ремонт періодично роблять. Нещодавно лагодили дах, тепер не протікає. Запліснявілість приміщень директорка пов'язує з новими вікнами, що їх в минулому році встановили. Листи до міської влади надсилають регулярно, а власними силами вирішити питання школа не може. Грошей немає. Плануємо робити, ми плануємо звертатися. Звичайно, ми звертаємося, і в районну раду звертаємося, і в департамент звертаємося. Ну ви ж розумієте, якщо не вистачає фінансування, а у нас школа не одна, тим паче, що за минулі роки нам поробили. Можемо пройти мультимедійний, можемо пройти в ресурсну кімнату, ми покажемо вам. І в тому корпусі нам замінили підлогу, нам зробили стелю. Сказати, що зовсім нічого не робили, такого не можна говорити. Про запліснявілі стіни із грибком в міськраді знають. Проблема будівлі школи, кажуть, відсутність вентиляції. Ремонт зробити обіцяють. Коли? Питання риторичне. Просто в порядку очереди ця школа буде також виконуватися ремонт і в цій школі в тому числі. Коли існує екстраординарна ситуація, ми достатньо швидко і оперативно відреагували і замінили там кровлю. Це не екстрена ситуація. 9-й канал слідкуватиме за подальшим розвитком подій. Наразі чекаємо коментар від медиків. Далі буде. Кирило Бережний, Олександр Вернигоров. Новини 9-го каналу.